Сьогодні в програмі: чому настрій вагітної жінки постійно змінюється? Як дитина сприймає музику? Коли та за яких умов можна припинити виховувати дитину? Поради спеціалістів. Перепади настрою під час вагітності – явище не випадкове. Во время беременности работает гормон прогестерон. За счет него происходит все беременное наше состояние. Вырастает плод до момента новорожденного дитяти. Что ж відбувається с жінкою в цей період? Конечно, кто не вспоминал себя, кто не вспоминал каких-то ближних, которые психовали, которые обижались, плакали, которые ругались. Это все результати побочного, скажімо, дії нашого гормону прогестерону. Цей гормон впливає не лише на вагітних жінок. Це во вторую фазу цикла жінки. Ми всі собі не подобаємося. Во вторую фазу цикла лицо не таке яркое, глаза потухли, настроєння ніякое, я взагалі собі сама не нравлюсь. Ну, от це той же самий гормон. Під час вагітності гормон прогестерону впливає в різний період. То есть в начале беременности он большой, потом он падает. Соответственно, в начале беременности женщина, конечно, она самовыражается, как только хочет. Потом она адаптируется, прогестерон упал. Естественно, психотическое состояние как-то укладывается в рамки жизни. И никому не мешает, ни самой женщине, ни мужу, ни мамам, там, ни ближним, никому. Це все залежить від коливання кількості гормону. Якщо окружающие знають хорошо, що це все временно і пройде, і вони себе настроять на те, що ми будемо, ладно, попустительствовать чому-то нашій беременной женщине, или ми будемо где-то отмалчиваться, не будемо з ней продолжать каких-то вот таких вот бесед нелицеприятных, пожалеем ее, может быть, где-то какое-то слово не скажем, то это пойдет на пользу всем, поверьте. И женщине, и ее чаду, и всей семье. Музика відіграє величезну роль в розвитку дитини. Звуки стають доступні їй ще в чреві матері з 16 тижнів. З цього моменту і до кінця життя чути звуки – один з найважливіших аспектів у житті людини. Маленькі діти музику ніби не чують, вона для них є фоном, вони не реагують на неї, можуть спокійно займатися своїми справами. Вони можуть гратись, вони можуть малювати, також вони можуть там, ну, спокійно займатися своїми справами. Звичайно, навіть таке пасивне слухання музики залишається в дитини на підсвідомості. Музика позитивно впливає на розвиток рухових навичок. Дитина може добре відчувати ритм і рухатися в такт. Якість ходьби покращиться, а постава стане правильною. Зміни в темпі допоможуть зрозуміти відчуття швидкості. Найпростіший спосіб – це помаршувати або потанцювати під ритмічну музику, або з іграшкою, або можна разом або з сестричкою, з братиком. Другий спосіб – це зацікавити дитину. Можна з нею, наприклад, пограти в гру, на що схожа музика. Для такої гри більш підходить музика Вівальді або Чайковського «Пори року». Наприклад, послухати музику та спитати в дитини, на що схоже, або це співає пташка, або це шум машини та інше там, наприклад, дерева шелестять, листочки на деревах. Багато вчених стверджують, що знайомство малюка з музикою варто починати з класичних творів. Згідно з дослідженнями, саме вони позитивно впливають на психічний розвиток малюка. Улюблена музика може слугувати оформленням дня дитини. Це поки вона грається, це фоном буде звучати музика. Або, наприклад, коли лягає спати, це ласкава колискова. Особливо діти люблять слухати, як співає мама, навіть якщо її вокальні дані не відрізняються красою і талантом. Маленька дитина не оцінює її здібності в цій області. Вона чує ласкавий голос, прикрашений співучістю. І це наповнює її радістю і спокоєм, дарує їй відчуття комфорту.
Поступово дитина звикає до життя під музику, яка звучить ніжно, лагідно, якісно та мелодійно. Слухаючи музику, дитина вчиться розуміти звуки, їх різницю, виразність, пізнавати прекрасне і піднесене. Розвивається смак і творчий потенціал. З 5-6 років вже починає відвідувати справжні концерти, але можна ж краще зробити вдома, наприклад, зробити якийсь танцювальний концерт або музичний. Також можна влаштовувати вдома концерти на музичних інструментах. Наприклад, якийсь маленький оркестр з сестричкою, з братиком, а можна також покликати інших членів родини. І можна використовувати також, щоб вдома були справжні інструменти, наприклад, скрипка або фортепіано, або гітара. Також у цьому будуть дуже корисними нескладні народні інструменти. Гра на музичних інструментах вчить посидючості і працьовитості. Багато мам задаються питанням, в якому віці або за яких умов можна припинити займатися вихованням своїх дітей. У меня, например, есть мои знакомые, достаточно состоятельные, взрослые люди. Но их родители все равно приходят к ним и интересуются их жизнью. Дают какие-то жизненные советы. Они не лезут в их личную жизнь, но тем не менее готовы поделиться своей мудростью, своим опытом. И я думаю, наверное, все-таки эти родители продолжают воспитывать своих взрослых детей. И, наверное, это даже правильно, потому что я, как мама, я тоже хочу принимать активное участие в жизни своих подрастающих детей. Когда они вырастут, когда они выйдут замуж, обзаведутся детьми, я хочу стать интересной для своих детей, я хочу быть им нужной, я хочу помогать им. Опіка як виховна тактика – відвертий ворог трудового виховання, тому що опікуваного, перш за все, захищають від зусиль і відповідальності. Згубити дитину за допомогою надмірної опіки простіше, ніж ощасливити. Ми не будемо навязчивими, ми не будемо перегибати палку, тому що існує такий термін виховання, як гіперопека. Це дуже погано і дуже пагубно впливає на життя дітей, робить дітей безвольними, слабими і не самостійними, дуже неорганізованими. Така опека, гіперопека, розрушає дитячу психіку і, мабуть, навіть не дитячу, а навіть взрослу. Звідси робимо висновок. Нужно умеренно любить своих детей, нужно правильно помочь, правильно подсказать в нужной ситуации. Вот смотрите, даже такой пример. Когда оперился птенец, мама-птица выталкивает своего птенца из гнезда для того, чтобы он сделал первый полет. Если она этого не сделает, этот птенец будет не приспособлен к самостоятельной жизни. Так и нормальная, любящая мама тоже должна сделать так, чтобы ребенок научился делать первые шаги. Вот смотрите, когда ребенок рождается, он такой беззащитный, он нуждается в нашей помощи. Каждый день, каждую секундочку мы с ним что-то новое открываем. Он учится поднимать головочку, он учится ходить, вставать, держать ложку, чистить зубы. И мы всему этому учим. Час швидко плине, і рано чи пізно потрібно привчити дитину до самостійності, починаючи з найпростішого. Давайте дитині самостійно зробити вибір. Наприклад, сложити свої ігрушки, помити посуду, і це правильно. Я не говорю о том, что ребенка нужно отпустить на самотек и не контролировать. Это неправильно тоже. Нужно обязательно контролировать все действия ребенка и направлять. Обязательно нужно контролировать ребенка, когда он будет выбирать книгу, например, выбирать какой-то фильм, выбирать себе друзей, выбирать, в какой институт он будет поступать, на какую будет профессию выбирать. Это тоже очень важно. Родители должны быть всегда рядом с своими детьми. И я считаю, что это не вмешивание в личную жизнь, это поддержка, это помощь. Вы должны, уважаемые телезрители, быть для своих детей просто друзьями и любить так, чтобы не калечить своего ребенка. Виховувати теж потрібно правильно.
Некоторые говорят о том, что вот мой ребенок любит смотреть только «Симпсонов» или каких-то таких мультики. Не ругайте, не запрещайте. Наоборот, сядьте с ним и посмотрите. Ребенок будет, наверное, даже где-то в шоке. Вот. Но если вы по чуть-чуть, понемножечку будете предлагать альтернативу, да, посмотреть какой-то интересный, увлекательный фильм, это может быть фантастика, или, например, какую-то передачу про животных, про природу, и где-то вы будете замещать какой-то, опять-таки, прогулкой в парк, или в кино пойти, но, соответственно, мы будем обязательно спрашивать интерес ребенка. Вот. Не навязывать свои идеи, не навязывать свое мнение. Все равно вы должны обязательно советоваться с ребенком. Только так мы сможем воспитать интересную самостоятельную личность. Это наша задача как родителей.